У кожного своя дорога, та всі вони ведуть до Бога. О, люди, лютий день упав на світ, вогнем і болем запалали кроки і крики розірвали небозвід, де тінь Христа на роздоріжжі літ горіла словом, що несли пророки. А понад полум'ям возносився Христос. Розкрив до помочі в кровавих ранах руки, довкіл руїни, попелища та хаос, і на мечах передвесняних гроз тримали небо обгорілі буки. Це все було вже. Із хрестами до Христа ішли і йдемо крізь гріхи свої й омани, дорога страстей нині в нас. І неспроста всіх поєднала правда, честь, борня і мста у вірі. Воскресіння день настане. Стація перша. Суд Пилата. Чом на подвір'ї цім стоїть побитий безсмертний Бог між смертних сотворінь? Хіба не Він повинен їх судити за кожен гріх й оман злодійську тінь? Каяфи двір ведуть Христа, а збоку Петро чекає вирок для Ісуса. Ми висновків не робимо з уроків тих давніх літ. Засліплює спокуса. Посивів час, і кроки глушать крики. Петро був запальним, а Юда тихим. Довкіл облич румовище велике. Петро був запальним, а Юда вихід шукав, шукає вигоду і плату. Він не повісився, він тут, поміж нами, аби в тобі надію розіп'яти, аб мою віру заслонили плями. Він тут, огляньтесь, чуєш, бачиш, знову розбійника вараву нарід хоче. Посивів час, і місячну підкову над сонним садом звісив хтось пророче. Стація друга. Ісус бере на себе Христа. Бере Христа на себе Україна. І чути дзвони Ірпеня і Бучі. Ісус стоїть,
мов сподівань руїна, вінець в крові, де терени колючі. Чи знали ви біль зради та ганьби? Не у книжках, а наяву. О Боже, бере Христа. Злетіли голуби, а всі мовчать. Ніхто не допоможе. Воздвиг на плечі бруса, а не кару. У нім крила милосердя і сила віри, в нім меч, котрий розірве чорну хмару. А його жертва в майбуття офіра. Враз чую голос: поруч стань зі мною, підемо ми дорогою одною, де ваших славних лицарів сліди. Вже дзвони б'ють, прийшла пора рушати. Відкрий душі передвесняні шати, я йду, і ти за мною, сину, йди. Стація 3. Ісус перший раз падає під хрестом. Як важко впасти на очах у всіх. Довкола чутно кпини та докори. Їх співчуття переростає в сміх, юрба глумиться. Та яка втім користь, що ти ходив, читав, учив? Яка? Усе пусте, лиш золото вагоме, а ще як влада є, або рука у ній. Скажіть-но, вам бо це знайоме, оте волання, й не насить ота, аби загарбать, знищити, спалити. Кровава тінь від чорного хреста, і юди срібняки, і зради плити. Ісус підвівся, витер піт і кров, поглянув в очі кожному і мовив: пізнайте правду, бережіть любов, за них життя вітати. Будь готовим, я вчив усіх, що щиру доброту глухий почує, а сліпий побачить без вигоди, а скромністю просту. Забули? Он дідусь бездомний плаче, он воїн покалічений, а ви немає часу, виступи, вечірки. Не я упав. Та знайте, всяк живий спіткнутись може, як би це не було гірко признати. Підніматись час, аби очистити от скверни нас. Стація 4. Зустріч Ісуса з матір'ю. Паде хустина, сивого волосся накрила рук. Між натовпу одна. Чи то від ран Ісусові здалося, то мама? Мамо, зболена луна, у їх серцях, як спомини химерні, перекотились у небесний дзвін. Синочку,
Сину! У кривавім терні переплелися хрест, Марія, син. Оскільки їх покинутих, забутих своїх дітей чекають край вікна, а тих, яким синів не повернути із поля бою. Котиться луна страждань й байдужості. Грошима не раз хотіли відкупить любов. Самотня старість сивими очима світ обіймає, й милих серцю бов, коли усі зречуться, зрадуть, кинуть, і ті, що вилікував їх чи воскресив, для неї він кровинонька єдина, та треба йти, хоч більш немає сил. Прощайте, мамо, милосердний Боже, це ж син твій. Біль одвічаю затих. Так треба, мамо. Хто ж їм допоможе? І глянув на людей. Іду за них. Стація 5. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові. І знов Христа несе моя Вкраїна, на вервиці страждань краплини крові, каліцтво, холод, голод і руїна. Питаю вас, а ви нести готові його? Огляньтеся. Стривоженість довкола. Якщо не ми, то хто плече підставить? Мовчать сусіди, співчувають кволо. І все, мовляв, то бачте, ваші справи. Навіть свої, та доста лементіти. Он, як весняні води чи лавина, йдуть волонтери, йдуть жертовні діти, щоб захистить переселенця, сина, здвигають капелани, хрест на плечі, несуть чужим, незнаним, але рідним воякам зброю і тепло. До речі, ще й лепту від бабусі. Небо блідне, в їх милосерді сила для звитяги, бо край ослаблий, як Ісус від муки. Сей ворог вже порвав би наші стяги, якби не їх відвага і чесні руки. Вони взяли Христа з безвладдя влади, постали, як мости у морі битви, і перед ними і кинджали, і гради безсилі, бо над ними знак молитви. Стація 6. Вероніка хустиною витирає Ісусове лице.
Поранене лице Ісус до хустки Вероніки обтер, відкрив скривавлені повіки і змовив: в майбутті й тепер надіє, нас не залишай. В тобі опора і дорога, і з вірою йдемо до Бога. Живе у ній сьогодні край. Змиваєш милосердно кров з лиця України, хоч в неволі усі йдемо шляхами болю, але нас ворог не зборов захланий нелюд. Ти жива і з нами нині, Вероніко, в твоєму імені до віку відбиток віри. Всі слова мізерні, стишені, чужі. Ти вічна, бо лице Ісуса повитирала. Темноруса стоїш на смерті рубежі, на грудях тризуб, знак Дніпра. Любов'ю кріпить сили, голодні дні не підкосили тебе. Матуся і сестра в молитві, нас не залишай, в тобі опора і дорога. З тобою ми йдемо до Бога, бо непоборена душа. Стація 7. Ісус другий раз падає під хрестом. Він вдруге впав під тягарем хреста. По каменях загуркотіли бруси. Мабуть, тепер час істини настав. В потісі гладить бороду і вуса щупленький дід. Погляньте, і це Бог. Це той, що нас врятує. Всі регочуть, і котиться той сміх удаль епох, і постаті пливуть, як поторочі. Удруге впав. А ти? Який вже раз? То від спокус, то з відчаю, то злості, то у в'язкім багні брехні погас. Під тягарем проблем ламаєш кості і вже здаєшся, і продаєшся вже. Хоча в твоїм сумлінні ще живріє, удруге впав. А ти? Хто збереже твоє ім'я і честь? Хто зрозуміє? Хто? Стація 8. Жінки з Єрусалиму оплакують Ісуса. Материнські сльози. В них і біль, і ліки. Матері ридали: ой, за що ж ті муки? А Христос спинився. Впали, як шуліки, тіні на дорогу. Роздум
в серце стукав. Донечки, матусі, різних вас багато. Он вдова обняла немовля і плаче. Розбомбили нині їх домівку. Тато ж зіркою засяяв навіки. Одначе ще одна на сина жде, та всі говорять, той Бахмут, то пекло, марні сподівання, а вона в молитві. Від розпуки й горя віднайшла надійний прихисток чекання. І промовив тихо їм Ісус відверто: не марнуйте сльози, плачте над собою. Взяв хреста і вгору піднімався вперто. Всіх чекає поле праведного бою. Стація 9. Ісус 3-й раз падає під хрестом. Упав. Утретє впав Христос. Перекотились бруси, люди сполохалися. Гляньте, ось нічого з тих повчань його не буде. Кінець. Ще дихає. Диви. Не раз глухі слова зневіри він чув. Їх чуєте і ви. Та й мовите. А конвоїрі сміялись: та який він Бог? В нас зброя, гроші, влада, сила, а він? Крізь тягарі знемог Ісус тягнув, як струни жили. Згадайте, впала княжа Русь, козацтво згасло в час руїни, стрільці й повстанці знов чомусь поникли. Звільнення в країни настало, але тінь орла скривавила степи і море, а в душі ворожда вповзла. Слід меншовартості поборе той, хто бореться. Господь піднявсь без нарікань й образи, а з ним вкраїнське військо, плоть їх матері та діти. Разом із ними ті, хто на війні поклав життя своє за волю. Усі несуть Христа. Мені слова молитви аж до болю стискають серце в цю хвилину. Ісусе, порятуй Україну. Стація 10. Воїни зривають одіж з Христа. Здирають одіж. Ось ваш цар. Мовчать. Такого ви чекали від Мойсея? Кидають жереб і немов печать одежу рвуть під крики фарисеїв. Аби принизити,
аб гідність осквернить, щоб осоромити його перед народом і знеславити, та власну ненасить всевладдя вдовільнити. Потім згодом отямляться, усе по колу йде. А чи не рвуть сьогодні з вас одежі? До зубожіння хтось людей веде, тяжких гріхів переступивши межі. І гори голі, зрубані ліси, земля, вода отруєні та мертві від світу першородної краси зостались клапті часу крутоверті. Уже несуть і ржаві й гострі цвяхи груходіянь людських. Горять вогні, один лиш крок від величі до плахи, і в мирні дні, й тим більше на війні. І у мирні дні, і нині на війні. Стація 11. Ісуса прибивають цвяхами до Христа. Між дерев'яних жил вбивали горду міць. Кривавив небосхил, аби не впасти ниць. Хрест болю почорнів, і стигнули вітри, як ти з розп'яття днів про вічність говорив. А вколо люд із люттю на устах, і цей невірний суд, і цей невинний птах, убитий на люту у чорному вінку, за істину просту, повірити в яку не сміли. Ти простив тоді і їх, простив і нас. Та зводять знов хрести, і гострить цвяхи час. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Громи дробили вдрузки хмари, шаліли блискавки гуртом. Хрест, як імперський символ кари, звели з розіп'ятим хрестом. Він без вини ці зносить муки, та спису серце землю стряс, як струни витягнулись руки. Здійснилось, змовив і погас. Полинна доля України, й
ти безневинна в тім вогні, де гинуть діти, хлопці гинуть, і в розпачі згорають дні. Чому ж не втямимо донині? Христос помер за мене й вас. Прости їм, Отче, безневинні уста молили в смертний час. Стація 13. Тіло Ісуса знімають з хреста. Звершилось. Все позаду. Час настав. Холодна смерть Христа сповила тіло. Тобі, мій Отче, духа Він віддав. Звершилось. В небесах загуркотіло, впав Маріуполь, і Москви раби поникли ниць збагнули. Та запізно порозкидали скелі і гроби слова оті, й відлунювались грізно, як і тоді давно. І полотно на дверях храму розчахнулось, темінь покрила світ. Не кожному дано це уявити. Понад Вифлеємом зоря погасла. Для усіх із нас смерть є страшною. А чому, питаю? Для всіх проходить визначений час. Так ні, тікаєм, уникаєм таїн, що смерть земна, повернення до Бога. Навіщо те земне? Хтось там рече. Впізнали? І нема вже святого нічого у такого. Ще і ще давай йому, а волю храм Кобзар несе на торг, на продаж, на базар. Стація 14. Тіло Ісуса вкладають у гріб. Поклали у скелястім гробі, сповите в плащаницю тіло. І камінь чорний, як в жалобі, закрив його. Перетемніло вечірнє небо у поклоні. Христос страстей дорогу звершив. Гребли жарин, сліди червоні вояки, гріб щитом підперши. І все. І все? Не може бути, що смерть в ніщо життя оберне. Пречасна ніч. Роса спокути вмиває землю, як от скверне. Вже скільки раз усім здавалось кінець тобі, сім'ї, країні. Та сонце віри пробивало промінням небеса нетлінні. Згадаймо,
Крізь руські руїни несуть красу пахкі тюльпани, і світанковість України переросте у день весняний. Лише б збагнути нам, панове, в житті достаток йде від праці, надії, віри та любові, а не з валютних декларацій. По смерті ж в розріз дві дороги. Одна в безпам'ятства пустинні, а інша – світлий шлях до Бога. І вибирати нам їх нині. Епілог. Тебе, стражденна Україно, ще непроста чекає путь, але ніколи на коліна не станеш. Знаю, з Богом будь, тепер збагнули врешті сущі, не ми, а Він, владика наш. В Ісуса вічне і цілюще причастя із небесних чаш. Прийміть Його, любов і жертву без гри, без пафосу. Збагнім, щоб небо вічності підперти. Господь знайшов опору в Нім. Тож вірте, недалеко днина, коли воскресне Україна. У кожного своя дорога, та всі вони ведуть до Бога.